Затримали мешканця обласного центру при спробі збуту 4 кілограм пластиду. Ця небезпечна речовина через зв'язки миколаївця прибувала в регіон, де він її прагнув збути представникам місцевого кримінального світу. Чоловік планував отримати за товар 200 тисяч гривень. При спробі збуту його взяли на гарячому. Зараз відбуваються першочергові слідчо-оперативні заходи з метою встановити всіх учасників оборудки, аби точно розуміти, звідки ця речовина до нас надходила, через кого і кому далі планувалося реалізуватись.